Доброго дня, друзі! Нарешті ми дочекалися теплого літочка, багатства квітів та яркості кольорів, і гарного настрою. І мистецьке вітання Art Mix пропонує вам краплинку цього теплого літа перенести на полотно. А саме, сьогодні ми пропонуємо вашій увазі цікавий майстер-клас з розпису екоторбинки. Екоторбинка на сьогодні є трендом, бо людство вирішило, що досить використовувати нудні та пластикові пакети. І ми з вами сьогодні спробуємо розмалювати ось таку торбинку. Берімося до роботи. Приступаючи до роботи, ми з вами повинні вирішити, який ми оберемо малюночок. Якщо ви вмієте малювати, значить, намалюйте від руки. Якщо у вас хисту такого немає, можете підготувати шаблончик з інтернету, роздрукувати, малюночок залемінувати та вирізати канцелярським ножем. Або купити шаблон готовий, який продається в будь-якому магазині для рукоділля. І, власне, торбинка, яку ви можете виготовити власними руками, пошити або придбати також в будь-якому магазині. Торбинка повинна бути з екологічної тканини. Ось у нас така ляна торбинка. Далі для роботи нам потрібна така картонна основа для того, щоб ми її засунули всерединку, тому що ми будемо наносити фарби і щоб фарба не просочилася на іншу сторону нашого виробу. Головним є акрилові фарби, спеціальні акрилові. Тут є багато кольорів, 12 їх, і ми будемо використовувати, які нам потрібні будуть в малюнку. А також на завершення контурні фарби, які будуть робити такі, окреслювати гарно малюночок. Пензлики різних розмірів, більш такий великий для того, щоб наносити, заповнювати наш малюночок, і для контурів тоненький. Розміри нульовочка, четвірочка і трієчка. Також палітра для того, щоб ми змішували кольори і отримували ті кольори, які нам будуть потрібні для малюночку. Водичка, стаканчик і серветочка. І саме головне, підложечка для того, щоб ми не забруднили нашу поверхню столу. Гарної роботи нам, приступаємо. Першим етапом роботи нашої потрібно зробити таку підложечку із картону, для того, щоб фарба не проступала, ми її розміщуємо всередину сумочки. Потім беремо трафарет. От сьогодні у нас буде така галявинка ромашечок з метеликами. Ми його розміщуємо понизу. Ось так, фрагмент малюночку. І також доповнення зверху, буде тут така от бабочка, метеличок такий. Беремо пензлики, ну так як у мене сюжет з дрібними деталями, я широку кісточку не буду брати. Візьмемо ось таку тоненьку і будемо контури обводити, потім я трафарет прибираю і беру більш широку кісточку і буду заповнювати всі нанесені контури. Беремо для початку білу фарбу і будемо малювати, промальовувати контури всіх наших ромашечок, квіточок. Якщо вам буде складно, можна зафіксувати скотчем, щоб наш трафарет не сувався. Ну так як у мене трафарет гарно тут розмістився, я буду обережно так наносимо.
Цей метод батіка має назву холодний батік. Тобто ми працюємо не запікаючи його. Цю фарбу можна розводити крапелькою водички для того, щоб фарба була більше рідкою. І економніше можна розміщувати по всій поверхні тканини. Як ви бачите, заняття доволі цікаве. І якщо ви маєте художній хист, це дуже добре. Ну, а якщо ні, це немає нічого тут складного. Все фантазія та натхнення. Багато чого може зробити. В інтернеті доволі багато є запропонованих схем, трафаретів, які доволі легко роздрукувати, вирізати в техніці ветинанки і за цим шаблоном прикласти до будь-якої текстильної поверхні і оздобити малюночком, принтом. Ось сьогодні ми з вами працюємо, створюємо такий квітковий принт на екосумочці, яка буде використовуватись щодня і буде притягувати погляди багатьох людей, які вас будуть зустрічати, тому що така сумочка авторського виконання більш ніде не зустрінеться. Вона не є в широкому продажу, буде у вас оригінальна та неповторна. Готова робота повинна залишитися на висихання приблизно десь на добу-другу. Фарба підсихає і гарно тримається. Для впевненості в тому, що після першого прання наш малюночок залишиться на місці, ми можемо після висихання фарби прикласти тканинку і прогладити гарячою праскою. І тоді наш малюночок закарбується надовго, прихватиться, подружиться із тканиною. Так. Білі пелюсточки ми вже намалювали. Біла фарба нам не потрібна наразі. Після білої фарби ми ретельно вимиваємо пензлика нашого. Витираємо серветкою пензлика і беремо жовту фарбу і промальовуємо серединку ромашки. Під час роботи слідкуємо, щоб наш трафаретик не сунувся і не попсувався малюночок. Так, є. Далі ми будемо малювати стебельця. Для цього нам потрібна зелена фарба. Беремо насичений зелений колір. І ось так легко, впевнено ми промальовуємо кожен фрагмент малюночку. Частину роботи ми вже зробили. Переходимо до наших метеликів. Метелики ми будемо робити різнокольорові, яскраві. І тут вже як фантазія. Десь так зробимо такого кольору малинового. Шаблонів стандартів немає ніяких, тому тут ми пропрацьовуємо, як вам до вподоби. Симетричні дві однакових. Основна робота, частина принту ми виконали. Повертаємо роботу іншою стороною і
зараз поки що висихає фарба, висихає трішечки, ми промалюємо великого метелика. Також фарби беру довільні, за вашим бажанням. Кольори яскраві беремо, наприклад, такий бузковий, малиновий, біленький візьмемо. Промальовуємо ажурний візерунок метелика. Для того, щоб метелик у нас був цікавий такий, пропоную вам на пензлика трішечки білої фарби розбавимо ми її так водичкою. І ось такими рухами такими придаємо такого контуру. Цим таким методом можна заповнювати, робити градієнтні переходи. Можна було також і пелюстки так само фарбу заповнити. Ну, мені пензликом зручніше, а контури краще паралельно проходити. Такі без такої водички трохи додаємо. Притримуючи шаблончик, ми також проходимо. Це відкладаємо, нам не потрібно. Тепер працюємо. Над самими крильцями. Зараз у нас доволі такий хвилюючий момент. Ми фарбами заповнили шаблон. Зараз ми можемо вже знімати його. Так, обережно прибираємо шаблон і дивимося, що ж ми отримали. Роботу можна допрацювати. Ми зараз візьмемо пензлики або контурні фарби і придамо завершеного вигляду. Так, маємо метелика. Ось так. І будемо допрацьовувати. Контурними фарбами я пройшлася по деяким фрагментам нашого виробу. А саме це квітки, пелюстки та серединки та тіло нашого метелика. Ось на цьому робота наша завершена. Залишаємо її на одну добу висихати. І потім, коли робота підсохне, ми її гарячою праскою проглажуємо через тканину. Так, разом з нами ви навчилися створювати не лише стильний аксесуар, а й корисний, який ви будете використовувати щодня. Тому що екоторбинки зараз в тренді. На все добре, до нової зустрічі!